Завтра виповнюється 75 років з дня народження сумського художника-графіка Володимира Ломаки. Напередодні в обласному краєзнавчому музеї, аби вшанувати його пам'ять, відкрилася виставка робіт. Чоловік помер 16 років тому та залишив по собі близько 1000 робіт. Про що вони та що про чоловіка розповідають друзі далі в сюжеті. Наприклад, серія робіт у нього є присвячена вибуху на Чорнобильській атомній станції. Тобто це людина, яка відкликалася на всі такі значущі події, і трагічні, і нетрагічні. Ну от ліногравюра. Що таке ліногравюра? Це різьблення, гравюра по лінолеуму. Так розпочинає розповідь про сумчанина-художника-графіка Володимира Ломаку завідувачка відділу краєзнавчого музею Наталія Гетьманська. У них з близько 1000 робіт автора зберігається близько третини. Мають і особисті речі – окуляри, прилади для гравірування та блокнот. Серед творчого доробку автора – два десятки клібрисів, присвячених Шевченкові, де письменник зображений на різних етапах життя. Є й серія гравюр «Верхосулія», присвячених селу Верхосулка, де народився митець. Екслібрис – це така етикетка для книжки, яких він зображував не тільки саму суть тексту книжки, але й особливості господаря цієї книжки. Ви побачите, що всі роботи його об'єднані однією тематикою – це Україна, любов до України, тому що на всіх його роботах зображені козаки, козачки і особливо така серія в нього «Сузір'я знаки зодіаку» просякнута вірою в майбутнє, вірою в Україну. Зображений не тільки козак і козачка, але в декотрих можна пізнати його друзів. Володимир Ломака брав участь у міжнародних виставках і конкурсах, зайняв третє місце на конкурсі клібрисів в Італії. В Данії виданий каталог, де серед 28 робіт є і клібриси Володимира Ломаки. Серед книжок, які проілюстровані його творами, і дитяча література. З митцем у 70-х роках минулого століття познайомився Олексій Кузьменко, нинішній директор Сумської художньої школи. Разом вони організували клуб еклібрисистів і графіків. Він активно працював у просвіті, і це давало вихід йому на націоналістичні круги. Тому що він був людина така, конкретно. Якщо він має думку, то він висловлював і не дивився, так, не підтасовувався під когось там. Ну, страждав від цього, бувало. Переглянути виставку робіт Володимира Ломаки у краєзнавчому музеї можна протягом місяця.